До Бишківського навчально-виховного комплексу донедавна входила школа перших-третіх ступенів і дитячий садок. На будівлі ще висить стара вивіска. Проте офіційно це вже початкова школа. А зараз Бишківська початкова школа вже останні два дні з підрозділом дошкільний заклад. Вчителі зараз у відпустках. Одразу після виходу на роботу вчителям, які вчили старшокласників, дадуть попередження про звільнення, каже директорка. Серед тих, кого мають звільнити – вчителька української мови і літератури та зарубіжної літератури Оксана Гунька. Кожного разу, коли ми спілкувалися з представниками чи відділу освіти, чи селищної ради, нас десь так запевняли, що поки що активних рухів немає. І заклад буде існувати в тому статусі юридичному, який він є. Вчителька початкових класів Оксана Путіль працює в школі 45 років. Мене дуже болить те, що таку школу, як наша, не закрили австріяки, не закрили поляки, не закрили м***лі, а закрили українці. За словами Олени Юськів, зараз у навчальному закладі 37 учнів і 12 дошкільнят. У деяких класах по троє-четверо дітей. До 5 і 7 класу дітей не набрали. Вчителі просили відтермінувати рішення з пониженням ступеню навчального закладу хоча б на рік. Про що просив наш колектив, і батьки зверталися, щоб хоча ще цей рік, ми ситуацію розуміємо, що кожен рік діток менше, менше і менше. Директорка каже, попри освітянські зустрічі та слухання, на сесії Козівської селищної ради 27 липня цього року депутати прийняли рішення про пониження ступеня. Сьогодні під школою зібралися батьки. Та які подальші дії? Ніяк не хочемо, щоб нашу школу закривали. Я думаю, зараз не найкращий час школи закривати. Ну, наші чоловіки воюють. Зовсім думки. Так, як повітряну тривогу. Чоловік ранений. Так, як по так, я зараз маю ще думати, куди я маю дітей. Якщо чоловік там в лікарні, а я маю думати, куди я маю дітей порозпихати. Найближчі навчальні заклади громади – Конюхівський ліцей, Абуценівська гімназія. Також є школа в Куропатниках, але це вже Бережанська громада, каже перший заступник Козівського селищного голови Вадим Щеглов. Попри те, що в своєму селі була школа, понад 10 дітей ходять до школи в сусіднє село вже Бережанської громади. За словами Вадима Щеглова, торік зменшили освітню субвенцію від держави. Тому навчальний заклад у Бишках доводиться дофінансовувати з бюджету громади. Якщо брати конкретно Бишківську школу, собівартість виключно з освітньої субвенції в них обходиться 49 тисяч. Тобто, коли держава фінансує 24,5 тисячі, вартість навчання в Бишках обходиться 49 тисяч. Це виключно те, що йде з освітньої субвенції. А це мається на увазі на одну дитину? На одну дитину, на рік. Так. Вадим Щеглов каже, довіз дітей до шкіл у сусідніх селах забезпечить. Громада отримала новий шкільний автобус. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.